9 загиблих цих, вони були на фронті, лежали з листопада місяця. Заберете, мы друг на друга посмотрели. Понимаем, что миссия нереальная просто, потому что реальный ОБЗ. Мій позивний Каспер. Я займаюся плануванням в батальйоні НРК К2. У нас була місія. До нас звернувся 25-й протитанковий батальйон. Ми, бійці 25-го окремого протитанкового батальйону, щиро дякуємо від всього серця і від всієї душі підрозділу К2. Допомогти з вивозом 9 двохсотих з 3 різних точок, і це було на лінії бойового зіткнення. Ми спочатку вирішили, що ця операція неможлива. Велика активність FPV-дронів ворожих зараз не дає спокійно пересуватися піхотинцям нашим. Тобто група може заходити 2-3 доби на позицію. Автотранспорт, навіть броньований транспорт не доїжджає там за 3-4 кілометри до лінії бойового зіткнення. Основні складнощі були це гарні погодні умови, коли літає багато дронів, невідомий нам маршрут, тому що це лінія бойового зіткнення, на НРК там ми не їздимо майже, і на цьому напрямку ми давно не працювали. Було складно проїхати, тому що там зараз все в інженерних загородженнях, ягазі, протитанкових ровах, окопах і тому подібне. І дуже багато мінувань. І нам було саме проблематично дізнатися, як проїхати туди. 9 загиблих цих, вони були на фронті, лежали з листопада місяця. І ми розуміли, наскільки важливо повернути ці тіла додому, для того, щоб їхні сім'ї, діти могли хоча б приходити на могили до своїх батьків. Завжди намагаємося робити такі місії як можна швидше та вдаліше. Ми підключили для планування наші авіакістів, для того, щоб вони нам продивилися маршрути, інженерні загородження, мінування. Потім вирішили, яким будемо їхати саме маршрутом. Ще раз його продивилися, домовились про супровід мавіків, щоб постійно вести НРК. Тому що коли ти ведеш з мавіком з НРК, то можна побачити ворожий FPV-дрон, який підлітає до НРК, і спробувати ухилитись від цього дрону. І у нас дуже часто це вдається. Ми визначились, в якому порядку поїдуть НРК, де будуть у нас определені відстійники для того, щоб перечекати дрон або якусь активність, пуски кабів і так далі. Тому що у нас вже НРК попадали під каби, і це дуже неприємно, коли під час місії НРК попадає під каб. Тим більше настільки важливої місії для нас. Пілоти свою місію виконали на 1,000,000%. Це один із найдосвідчених екіпажів, які одразу управляли 2 машинками. 2 НРК. І це взагалі-то дуже важко, тому що їм потрібно і штурман, і керувати, і залучення наземної групи було. До цього ми максимум могли евакуювати 2-3 двохсотих, не більше, тому що грузопідйомність наших машин не дозволяє робити більше. Але в даний час було аж 9 двохсотих. Вирішили спробувати задіяти 2 НРК і заодно перевірити їхнє максимальне навантаження. Майже кожен день звертаюся з таким проханням, тому що евакуювати 200-го з лінії бойового зіткнення зараз неможливо. Але за допомогою НРК і нашому опиту ми дуже гарно справляємося з такими місіями.